Мешканка будинку по компресорній 28 А Марія Федорівна розповідає, раніше малечі не було де гратися. Діти бігали на сусідні подвір'я та просто вулицею. Тепер все змінилося. Комунальники встановили тут новий спортивний майданчик. Дійсно, у нас дуже багато молоді, дуже багато діток, і їм треба займатися. З проханнями звернулись, що в нас немає качель, щоб ще нам встановили. Тут качелі, щоб діток можна було меншим кататися. Діти кажуть, новий майданчик їм сподобався. Найбільш за все приглянули сходинки. Поки діти граються, дорослі загадують бажання, щоб нова ігрова зона прослужила довго. Комунальники обіцяють, на цьому зміни на компресорній не завершуються. Весною з вами суботник зробити жителям цього дому. Викрасимо ту красиву площадку, спробуємо до кінця цього року дитячу поставити, тільки дитячу тут поставимо. Тут сітей комунікації немає. Тобто дитячу, нормальну повноцінну площадку. Окрім цього, люди звернулись до комунальників з проханням обладнати навпроти будинку невеличкий сквер, аби дітям було не тільки де займатися спортом, а й гуляти з друзями. Євгенія Вертій, Дмитро Першелець, телеканал Z.